Туреччина спростувала повідомлення, що дозволила двом мінним тральщикам, переданим Великою Британією Україні, війти в Чорне море. Згідно з центром протидії дезінформації при управлінні президента Туреччини, твердження деяких засобів масової інформації не відповідають дійсності. Відомство нагадало, що, згідно з Конвенцією Монтре, Туреччина закрила протоки Босфор і Дарданелли для військових кораблів сторін, що воюють. Росії та України. Турецький центр протидії дезінформації також заявив, що належним чином повідомив своїх союзників, що тральщики не зможуть пройти через турецькі протоки до Чорного моря до закінчення війни. Рішення було прийнято з метою запобігти ескалації конфлікту в Чорному морі.